Північні громади Житомирщини зазнали масових бомбардувань ворожої авіації. І хоча оцінка завданої шкоди триває, вже зрозуміло, що потрібні мільярди гривень на відбудову. Храм, школа, пожежна частина, домівки мирного населення та міст – це лише частина об'єктів, які постраждали через озброєну агресію Росії у Малині. У нас близько 500 об'єктів сьогодні пошкоджених, більше 100 об'єктів знищено, серед них це 70% житловий фонд. На жаль, сьогодні люди лишились без домівки, без основного, де можна було жити. Постраждалі громади відвідала заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. За її словами, іноземні партнери, зокрема Естонська Республіка, готові допомогти Україні відбудувати інфраструктуру, яку знищили окупанти. Наразі вирішують, які об'єкти є першочерговими для населення. На сьогодні Житомирська область, як область, яка звільнена від окупантів, вже може планувати певні речі стосовно того, щоб саме зараз за новими правилами, з новими підходами побудувати, відновити дуже багато нових об'єктів. Я впевнена, що в парламенті законодавчо ми забезпечимо виконання і ухвалення всіх відповідних ініціатив для того, щоб наші громадяни України, які на сьогодні мають зруйноване житло або пошкоджене житло, щоб вони не чекали репарації від Росії, а змогли вже мати відповідну компенсацію після тих програм, які ми ухвалимо на рівні законодавства і до яких, сподіваюся, обов'язково долучаться наші міжнародні партнери. Постійних авіаударів зазнала й Овруцька громада. Більше 100 приватних будинків, це не тільки Овруць, це ще є населені пункти, більше 100 приватних будинків і до 30 будинків багатоповерхових. Десь порядка більше 150 мільйонів коштів необхідно для того, щоб відновити зараз оцю, не враховуючи критичну інфраструктуру, яка надає послуги. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко входить до делегації, яка веде перемовини з Естонією. За його словами, питання логістики наразі є надважливим для всієї України. Відбудова мостів у пріоритеті, тому на Житомирщині їх планують відновити за кошти іноземних партнерів. Зруйнований міст. Таких мостів у нас декілька в області, зокрема, це Коростенський район, зокрема, це Народницька громада, це Овруччина, це Коростенщина. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб ці мости максимально швидко відновити. Чому? Тому що це логістика, це все, це робота бізнесу, це зручність для людей, це питання ціни і на продовольство, це сьогодні і швидка допомога, тобто це все пов'язано. Є згода принципова сьогодні щодо участі Естонської Республіки у відновленні об'єктів Житомирської області.